Банку. Ви знаєте, що діє законопроект, який ми парламентом минулого скликання заборонили відчуження квартир щодо рішення суду. Даним законопроектом забороняється за приписом нотаріуса продавати житло, яким скористались банки, якими ви, згідно нашого доручення, повинні контролювати діяльність, продають колекторам, використовуючи нотаріусом. Тоді у мене питання, коли ви тут з трибуни заявили, що ви не будете втручатись в це питання, чому ви нав'язали президенту вето і залишили людей з шахраями в вигляді колекторів і банкам, яким ви дозволяєте сьогодні банкрутувати? Дякую. Прошу включити мікрофон для відповіді. Треба вирішувати питання по суті. Тому, на жаль, мораторій – це не вирішення питання по суті. Ще раз вас закликаю вирішити питання по суті. Дякую за ґрунтовну відповідь. Слово надається